Буде майстер-клас, присвячений Великодню, ному пензлик «Потанцюй, гарну писанку вмалюй. Буде третій клас робити підставочки для яєць у вигляді зайчиків з паперу орігамі. Буде присутня викладач з образотворчої школи мистецтв Світлана Кернична. І вона буде проводити цей майстер-клас. Для цього майстер-класу потрібно взяти ножиці, клей, кольоровий папір і гарний настрій.